Я точно знаю, що я роблю, я не сумніваюся. І навіть якщо весь світ повернеться проти мене, я буду це робити. Бо я є українець. Боятися завжди не варто. Є дві події у вашому житті, які ви завжди, ну, будь-хто з нас, не мене. Це перша подія – це день народження. Друга подія – це день смерті. Все інше можна минути. Тому боятися не варто. Якщо ви чесне життя дає змогу померти достойно. Навіть якщо вас обрехали, навіть якщо поскудні мусари поскладали проти вас такі справи, які ви не робили, але вони хочуть отримати гроші. Все, що будь-за що, навіть вивозило вас в багнюці, якщо ви знаєте, що ви цього не робили, якщо ви себе не обмовили, ви будете достойною, чесною і вільною людиною. Вільно, воля. Це слово, яке у російській і українській мові має зовсім різні значення. Живіть українською, любіть Україну, плекайте українську мову. Можу сказати так, що нас було шестеро. Ми на захопленій території зупинили декілька автомобілів, в яких сиділо 12 російських спецназівців, розвідників, і запропонували їм скласти зброю, якщо вони хочуть побачити своїх матерів. Вони дуже не могли повірити, що то Айдар, що так далеко від лінії фронту, ще й на їхній території. Тоді один з них вистрелив тричі. Двічі попав в мій автомат, один раз у руку. Ми їх всіх вбили. Всіх 12. І поїхали додому. Які носять зараз футболісти, вони мають назву Айдар. І раніше їх зачесували вперед, таким натирали салом, і вважалося, що цей чуб рятує молодого хлопця від нечистої сили. Значить, вже досвідчені козаки такого солиця не носили, вони носили джуру. Теж футболісти носять, це як ірокез, говорять, до самого лоба. Коли козак вбивав 100 ворогів, то чорний козак йому дозволяв забрити лоба до оселеця. Тобто я вже воїн і досвідчений козак. Я вбив набагато більше, ніж 100 ворогів. Мене забрили. Якщо ви хочете розсмішити Бога, то розповісти йому свої плани на сьогоднішній вечір. Навіть якщо я загублю руку, я повернуся в АТО. Я офіцер Збройних сил України. Моя місія на передовій. Я вмію це робити, я роблю це дуже хорошо. У мене дуже добрі хлопці, їх більше як 100, вони чекають на моє повернення. І весь батальйон чекає. Я нікому не хочу мститися. Я не мстила людина, і я ніколи не мстився. І якщо в мене була можливість уникнути з якогось там бою, то я це робив. Бо найкращий бій – це той, який не відбувся. Чому я пішов воювати на Донбас? Ми з вами єдина нація в світі, яка назвала свою землю нинею. На нашій землі зараз велика біда. На нашій землі нарога. Земля Криму, земля Донбасу, Луганську, Донецька, Харкова. Це не ваша земля і не моя земля. Це земля, яку отримали ми з вами у оренду від наших пращурів. І маємо віддати її нашим нащадкам. Тобто і не наша земля. Але ми не маємо права її десь відпродати або загубити. Тому я пішов воювати на Донбас. Бо мої нині дуже погано. Хто, якщо не я? Я вмію це робити. Колись засновник Масаду сказав такі слова. Мені не потрібні люди, які
люблять вбивати. Дайте мені людей, які ненавидять вбивство, але готові вбивати за свою рідну землю, за свою батьківщину. Ми готові вбити будь-кого, навіть якщо він повністю захопить Україну. Будь-кого, хто прийде на нашу Україну зі зброєю. Ми це робимо. Айдар носить особистий шеврон. На ньому написано гасло Холодного Яру. Воля Україні або смерть. Іншого нам не потрібно. Хочете стати справжньою людиною? Прочитайте оцю книжку. То були справжні лицарі своєї батьківщини, які витримали всі іспити, які випали на їх життя, заради волі і щастя. Родичка Василя Проца, це вояка УПА, вона зараз є координатором Лондонського Євромайдану. Вона підписала нам так само книжку. Ось. «Спогади мого життя на згадку від автора». Це нам підписав сам Проц. Це упівець якийсь. Рятував нашу землю від комуністичного аду, від комуністичної зграї. Якщо ви хочете бути справжнім українцем, читайте ці книжки. Читайте ці книжки. До речі, як ми ставимося до російського народу? Степан Бандера колись у своїх працях доповів наступне. До всіх націй на світі ми ставимося рівно. Рівно взагалі. Вони однакові для нас. Черчилль казав, що у них немає єврейського питання, тому що вони не вважають євреїв розумнішими за себе. Бандера казав, що ми ставимося до всіх націй рівно. Ті нації, які плеч-опліч з нами, виборюють наше святе право бути вільними на своїй землі, розпоряджатися своїм життям, своєю долею, бути хазяями на своїй землі, то є наші брати, незалежно від національності. Люди, які не ставлять під сумнів наше право бути хазяями на своїй землі, то є наші товариші. Люди, які зі зброєю в руках боряться проти нас, щоб ми були вільні, щоб ми мали волю, щоб ми були хозяями на своїй землі, то є наші вороги. Кацапська Росія сама обрала собі шлях бути нашим ворогом. Вона це плекає вже багато років, багато віків поспіль. До речі, в перекладі з арабської кацап то є м'ясник, рязник. Нам з вами дуже повезло, що ми живемо саме у такий час, коли ми бачимо, що нація, наша нація, викарбовується у націю найсильнішу. Але нація почала викарбовуватися дуже-дуже давно. 1178 рік Володимир Суздальський прийшов на Україну і стер з обличчя землі Київ. Вбив всіх чоловіків і дітей, старих, а жінок забрав у полон. Зруйнував Вишгородський монастир, викрав з нього ікону Божої Матері, яка досі є найголовнішою іконою Росії,
Вона зараз називається Володимирська ікона Божої Матері. З 1642 року по 1991 рік не було поспіль 2 років, щоб російські царі, радянська влада не друкувала закон, який би принижував і знищував українську мову. Винищують націю, винищують народ, винищують мову. Будете байдужими, отримаєте на шию царя. Народилися вільними, вільними помрете. Тут ніхто не воює з росіянами. І на Майдані, і в Айдарі. В Айдарі майже 30%, як не більше, харків'ян. Значить, і на Майдані було дуже багато національностей. Першою загиблою людиною був армянин, який володів українською мовою набагато краще, ніж деякі українці. Ми пам'ятаємо кожного. То була революція гідності. То була революція гідних людей, які не будуть, не хочуть, ніколи не будуть рабами. Вони народилися вільними, вони помруть вільними. То є Майдан. Сьогоднішня влада, вона не спроможна керувати вільним суспільством. Це взагалі статична ситуація для влади. Вона не знає, як це робити. Вона ще не розуміє, що вони є слуги народу, бо вони раби народу, а народ є вільний. Якщо вони цього не зрозуміють, то вони полишать у історії такий самий слід, як і ці паскудні ональні риги, які спробували обтерти ногу свою об нашу батьківщину. Ні одна країна в світі сьогодні не воює солдатами. Всі країни світу зараз воюють технологіями. Солдатами воює тільки Росія і Україна. Ми навчилися вбивати російських військових. Це брехня, що їх там нема. Я перед тим, як їх вбивати, я забираю в них документи. Я точно знаю, з якого вони міста, хто їх туди послав, що вони військовослужбовці. Мені вони не потрібні, як полонені. Я беру тільки тих полонених, яких від мене просить командування взяти. Інших я вбиваю, але я точно знаю. 97% тих, хто держить зброю на території Донбасу, то є громадяни Росії, то є росіяни. Тому мене не можна ніяк обманути з цього приводу. Вони ж кажуть, паскуди, що ми навіть не знають вони нації такої, Україна і українці. Їх треба знищити і запропонувати їм наступний сценарій розвитку подій. Демілітаризувати Росію, щоб вона ніколи вже більше не загрожувала світу. Взагалі ніколи. Скільки існує Росія, стільки світ від неї має біди і смерть. Що ми маємо з вами робити? Ми маємо навчатися військовій справі. Навчатися ретельно. Щоб ми з вами, отримавши до рук зброю, не почали вбивати своїх товаришів у спину. На жаль, таке є. Тільки підготовлений солдат може вести бойові дії. Якщо ми посилаємо на передову ненавчених солдатів, то ми їх зрадили. Це сказав ще генерал Бонапарта. От те, що маємо робити ми, і те, що має робити цивілізований світ. Ми маємо взагалі знищити війну. Всі говорять, що ракетні війська, ядерні війська Росії, вони такі сильні, вони їх бояться. Вони бояться своїх страхів. Всі страхи, які живуть, вони живуть в нашій голові. Це орден «Слава і честь».
это общество ветеранов Афганистана наградило меня. Держи в руке, он не кусается. А вот это казацкий орден. Это орден Ивана Серка. Я вывел из окружения 12 человек 24-й бригады. Я и еще один офицер. 5 километров шли через минное поле. Постоянно вступали в бой с противником. Вы знаете, Айдар, то я маленький-маленький сич. Взагалі тільки 16-18 сантиметрів на зріст. Але він винищує так багато погані з полів. То я є Айдар. Я маленька людина. Але я точно знаю, що перемога за великою українською нацією. Ніхто не має тут вершити своє царівство. Ані Москва, ані Варшава, ані Лондон тут мають панувати українці. Але українці ті, хто вважає себе українцем будь-якої нації, російської, вірменської, татарської, будь-якої нації, але українці. Бо ця нене земля дає щастя їхньому народу, дає щастя розвинутися їхньому етносу. Коли такі наші великі брати, росіяни, почали знищувати церкви українського патріархату у Криму, то мусульмани, татари сказали нашим братам-українцям: моліться в наших мінаретах, моліться в наших мечетях. Моліться своєму Богу в наших мечетях. І відкрили їм двері. То хто є справжні брати? Я впевнений, український народ – це непереможний народ. Будемо ми живі чи не будемо ми живі? Є дві такі дати, які нам з вами не оминути. Це дата народження і дата смерті.